Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Пропоную вашій увазі черговий транспортний огляд. В цьому випуску будемо говорити про київський метрополітен. І далі прозвучать наступні теми. Варшава відправила до Києва перші вагони для поїздів метрополітену. Що відбувається із будівництвом метро на Виноградар? Чи дійсно столична підземка перебуває у фінансовій кризі? І нові обіцянки збудувати метро у напрямку Броварів. На початку хочу подякувати всім глядачам за те, що ви підтримуєте канал «Залізні магістралі». Нагадаю, що ви можете допомогти у просуванні цього ресурсу за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути звичайні вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах. Також є функція спонсорування і також можете надсилати донати. Всі реквізити є в описі цього відео. Перша тема цього огляду – передача із Варшави до Києва вагонів для метрополітену. Цими днями кияни вже могли бачити, як по місту перевозили вагони, які передаються із польської столиці до Києва. І також вже є певна інформація від столичної влади, яким чином цей рухомий склад буде використовуватися у київській підземці. Загалом столична підземка отримає 60 вагонів. Вони вироблені у 1989 році, серія 81. Вони також експлуатуються й у Києві. У столичній адміністрації кажуть, що отримані вагони насамперед будуть використовуватися як технічні донори для проведення капітальних ремонтів діючого рухомого складу. Але частина цих вагонів буде експлуатуватися як повноцінний рухомий склад на лініях підземки. Нагадаю, що на початку 2023 року мер Києва Віталій Кличко та мер Варшави Рафал Часковський підписали листа про співробітництво між метрополітенами обох міст. У рамках цієї домовленості польська столиця відправить Києву поїзди метрополітену, що будуть списані з експлуатації. Зараз у Варшаві триває процес оновлення рухомого складу, тому варшавська підземка незабаром матиме надлишок вагонів. Тим часом пасажири київської підземки скаржаться, що поїзди курсують із великими інтервалами, і це, відповідно, створює незручності. Також не всі вестибюлі відкриті на станціях. Як відомо, раніше метрополітен у Києві працював з обмеженнями через малий пасажиропотік і дефіцит електрики, проте зараз ситуація змінилася, у мережі достатньо потужності, а кількість жителів Києва поступово збільшується. Тож, чому підземка досі працює в ощадливому режимі, про це далі. Останнім часом пасажири скаржаться на великі інтервали між поїздами метрополітену Києва навіть у годину пік. Це призводить до скупчення значної кількості пасажирів на станціях та у вагонах. Нещодавно я попросив своїх читачів поділитися думкою щодо якості послуг метрополітену. Основна частина коментарів має негативні відгуки. Найбільше скарг стосується переповнених вагонів. Ще одна проблема – закриті вестибюлі. Протягом останніх кількох місяців метрополітен Києва вимушений був коригувати свою роботу через дефіцит електроенергії, і всі до цього поставилися з розумінням, але зараз ситуація в енергосистемі України стабілізувалася, і немає дефіциту потужності в енергомережі, і в Києві також. Проте обсяг роботи метрополітену зберігається на рівні 50% попри збільшення пасажиропотоку. Але не тільки пасажири відчувають наслідки обмеженої роботи метро. Функціонування підземки у півсили має негативні наслідки для трудового колективу. Зокрема, машиністи поїздів мають зменшену кількість робочих годин, а зарплата впала до 14-18 тисяч гривень, залежно від кваліфікації. Для того, щоб всім вистачало роботи, працівників відправляють у відпустку за свій рахунок на 2-3 тижні. По суті, кваліфіковані кадри метрополітену тиняються, наче бідні родичі, не маючи достойної зарплати. До речі, оплата праці машиністів метро наблизилася до рівня зарплати водія трамваю «Київпастрансу». Це при тому, що робота в підземці відноситься до шкідливих виробництв. До речі, Київрада на 2023 рік виділила фінансування для комунального підприємства «Київський метрополітен» у сумі 3,1 мільярда гривень. У 2021 році цей показник становив 1,4 мільярда. На 2022 рік з міського бюджету спрямували метрополітену 1,5 мільярда гривень.
Також пасажири столичної підземки скаржаться на те, що не на всіх станціях відкриті вестибюлі. Зокрема, за даними сайту Київського метрополітену, на 16 станціях працюють лише по одному вестибюлю за наявності двох. Хочу звернути увагу, що відкриті для входу-виходу лише по одному вестибюлю на станціях зі значним пасажиропотоком – це Контрактова площа, Оболонь, Васильківська, Чернігівська, Лівобережна, Нивки, Святошин, Позняки. Це також наслідки економії коштів, оскільки відключення обладнання та відсутність працівників на вході до станцій дозволяють заощаджувати певні фінансові ресурси. І далі про ситуацію з будівництвом метро на Виноградар. 14 квітня міський голова Києва Віталій Кличко заявив, що будівництво нової ділянки підземки у бік Виноградаря відновлено. Також, з його словами, можлива дата відкриття нових станцій – це 2024 рік. У Фейсбуці є група, присвячена продовженню зеленої лінії метрополітену. За 29 квітня є публікація, на якій зображено ділянку, де будується лінія метрополітену відкритим способом, і поруч із котлованом стоїть кран, який підіймає певний вантаж, і також можна побачити ще й працівників. На наступній фотографії видно автомобіль, який вивантажує бетон. Якщо подивитися наступні публікації, то можна побачити, наприклад, відеоролик, який був знятий ще 14 квітня. На ньому показаний будівельний майданчик станції Мостиська. Людина, яка знімає відео, заходить на територію будівельного майданчика, який відкритий для доступу будь-кого, оскільки на вході відсутня охорона, і чоловіка, який знімав це відео, ніхто не зупиняє і не питає, що він там робить. Ну і також можна бачити, що на будівельному майданчику взагалі відсутні працівники і ніякі будівельні роботи тут не проводяться. У цій же групі також є публікація відео. Зняте воно 14 квітня. Це відкрита ділянка лінії метрополітену, що будується по вулиці Межовій. Тут активної роботи ніякої ми поки не бачимо. Можливо, будівельники перебувають у котловані. Ось можна побачити одного працівника, який проходить уздовж будівництва. Але наявності великої кількості техніки тут поки не спостерігається. Нагадаю, що до цього часу на об'єкті з будівництва двох перегонів Сирецько-Печерської лінії метро виконані наступні роботи. Готовий котлован під станцією Мостиська, прокладено тунель від станції Сирець, проведено виймання ґрунту по вулиці Межовій для будівництва тунелів відкритим способом, підготовлено майданчик для будівництва станції Проспект Правди. Проте залишається виконати роботи з перенесення комунікацій на перетині вулиць Межової та проспекту Правди, виймання ґрунту для прокладання тунелю, будівництво другого підземного тунелю між Серцем та Котлованом, де має бути станція Мостиська. Тим часом у Київській міській державній адміністрації розглядаються варіанти покращення транспортного сполучення до Биківні. Зокрема, обговорюється можливість продовження червоної гілки Київського метрополітену. Ця ідея виникла після того, як стало відомо про плани з розміщення Національного військового меморіального кладовища у Биківні. Пропонується облаштувати поховання воїнів у межах Національного історико-меморіального заповідника «Биківнянські могили», що є найбільшим в Україні місцем поховання жертв сталінських репресій. Нова ділянка метрополітену може бути споруджена уздовж Броварського шосе. Якщо говорити про налагодження транспортного сполучення із меморіальним комплексом, то протяжність колії метрополітену може становити близько 3 кілометрів. Саме такою є відстань від головного входу заповідника Биківнянські могили до кінцевої станції Лісова. Зрозуміло, що перспектива продовження лінії метро – це лише обговорення, адже для визначення вартості будівництва і строків необхідно створити техніко-економічне обґрунтування. Зокрема, потрібно визначити, якою буде траса метрополітену. На шляху будівництва лінії зараз існують кілька перепон – це автостоянка і заїзд до супермаркету, що розташовані поруч із тупиком діючої лінії – та житлові будинки уздовж дороги. Зрозуміло, що питання землевідведення будуть значно спрощені, якщо метрополітен поїде під землею, але тоді вартість будівництва буде вищою і строки значно довші, ніж варіант наземної лінії.
До цієї теми варто додати, що думки киян про будівництво продовження Святошинсько-Броварської лінії у напрямку Броварів неоднозначні. Є багато скептичних коментарів про те, що обіцянки збудувати нову ділянку метро схожі на інформаційні вкиди напередодні виборів. Щодо транспортного сполучення із меморіальним комплексом, то наразі можна обмежитися спеціальним автобусним маршрутом. Це принаймні не вимагатиме великих фінансових витрат. Нагадаю, що саме такий варіант і пропонують у Київській міській адміністрації на початковому етапі. І на завершення ще одна актуальна та цікава тема – перейменування станції метрополітену. Відомо, що у Київраді профільна комісія підтримала зміну назви станції метро «Площа Льва Толстого». Її мають назвати «Площа українських захисників». Також на черзі перейменування станції «Дружби народів» – нова назва «Звіринецька». Окрім цього, на сайті Київської міської державної адміністрації збирали підписи під петицією про перейменування станції Мінська. Її пропонують назвати Варшавська. Автор звернення аргументує пропозицію тим, що Білорусь є територією, з якої атакували Україну, а Польща допомагає українцям, тому варто віддати шану полякам назвою станції метро Варшавська. До речі, тему перейменування станції метро в Києві, що відбувається на хвилі «Ура патріотизму», я вже висвітлював на каналі «Залізні магістралі» разом з експертом. Запис подкасту на цю тему можна послухати за посиланням на екрані. Дякую всім глядачам за увагу. Хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі» ви можете підтримати за допомогою доступних вам опцій. Це можуть бути коментарі під відеосюжетами. Також вдячний буду вам за репости сюжетів у соцмережах. Нагадаю про підписку. Також є функція спонсорування. І можете надсилати донати. Посилання, відповідні реквізити є в описі цього відео. І також нагадаю про те, що ви можете відправляти цікаві інформаційні повідомлення на транспортну тематику за посиланнями, які ви також зможете побачити в описі до відеороликів. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!